Ажіотаж у пункті пропуску Тиса з боку угорської загоні відзняли і оприлюднили в соцмережах. Ті, хто вже на українській землі обурені, кажуть, втомлені, виснажені, адже вистояли по 6-8 годин та діляться враженнями. Ужас какая, нет порядка, давка, всех друг друга спешат. Мадярская полиция и таможенники не могут справиться с толпой. Просто толпа, которая рвется и боится не пересечь границу, не успеть. Так где? Это вообще ненормально. Это вообще ненормально. Здесь все перекрыли, такой карантин сделали, такую суету натворили. А там люди просто заражаться могут элементарно. Там давка, давка, просто давка. Ситуація дуже погана там, дуже погана. Десь почекали 6 годин, а на кордоні там щось, чоловік десь 1000, напевно, був. І там вже почався бунт зараз. Я не знаю, що там зараз, але до нас. Ми від пів першої простояли до 6 години вечора майже. Ситуація конкретно погана, тому що там не знаю, там може більше 1000, а то й 2000 людей там лишилося. Я простояла в очереді 6 годин на угорській границі, 2 на нашій. Ну, якщо ми не були хворі, тепер ми будемо всі хворі. Все. Я не знаю, хто що обіцяв, але там зовсім друга ситуація. Там ніхто, нікого вірусу і паніки ніякої немає. Дурдом. Масок нету, нічого не дали, нічого не те саме. От видите, ви в масках, а нам нікому нічого. Кожен сам по собі, от і все. Відстань між людьми це і близько не спостерігається. Більшості людей, в принципі, масок нема. Тобто і в мене її нема. А зараз вийшов пасажир і сказав о тому, що по 100 гривень збирають, щоб побыстрее работали. Тобто хочуть, щоб ми быстрее работали, давайте 100 гривень будемо работать быстрее. От це наше сказали. Дуже багато людей, і дуже тяжко було сьогодні перетинати кордон. Десь з пів першої дня і десь, мабуть, до шостої, якщо не пізніше. Цілий день стояли. Дуже плотно один біля одного стояли, набагато ближче, ніж ми з вами. Мала влада забезпечувати, якийсь должен бути був контроль. А так дуже, дуже тяжко було переходити сьогодні. Люди кажуть, їх доправляють автобусами по 35 та 50 чоловік, хоч обіцяли організувати цивілізований довіз по 10 осіб. Нагадаємо, відповідальність за організацію роботи в Закарпатті на місцевих органах влади, обласній адміністрації та ВО голови. Люди кажуть все, що думають про цю роботу прямим текстом. 30 людей було. 30 забітий повністю. Автобуси до границі доїхати платно, автобуси тут платні, і тепер ще відсюди добиратися, все платно. Нет, не по 10 человек, полные бусики идут и полные автобусы. Кто как может, так и страхуется. Единственное, что перед входом в автобус обрабатывают руки, дезинфицируют, а так нету никакого. Толпа, просто толпа, которой один чихнет, потому что многие там были такие, что и таблетки пили от температуры, хоть таблетки мерили температуру, но это, по-моему, мало спасает. И чихали, и кашляли, защита лишь только маски была, и все. Обурені й тим, що транспортувати через кордон мали безкоштовно, проте всі без винятку стверджують, з них деруть гроші і немалі кажуть, аби попасти додому готові на все. Не можемо ніяк тепер звідси виїхати, теж вже добралися сюди до цього пункту, вже думаю, вже далі доберемося якось. Коротше, повний. Да, гроші беруть по 250, по 300 гривень за перевозку. Дуже велика корупція, дуже багато буси беруть по 300 гривень чоловіка за переправу. Дуже великий це. Кілометр, считай, проїхати 300. Деякі беруть по 700, деруть із людей, беруть гроші. Я їхав за 500. Ось людина їхала за 500, 700 метрів. 700 метрів, 500 гривень. Дуже. То як ви думаєте, як наша влада ставиться до цього? Один бус пустили, один бус шкільний пустили, типу бюджетний за 25 гривень. Пускають по 30 чоловік, по 20 на кордоні. Він їде там через 20 минут, через 15, через півчаса, стільки людей назбирається. Він їде за 25 гривень, а решту беруться 300, 400, а мені сказали 500. Я не готовий був заплатити. А бюджет, а такий бус дочекати, це жовтий, цей, що їздить, Богдан, за 70, за 25 гривень. Ну його нереально дочекатися. Але ж так же, що же, наші буси беруть не 25 гривень, а 500 форентів. Значить, водителя немає. 500 форентів – це десь на наші 40 гривень. Це теж вже йде корупція. Зразу на границі біля Венгрії, ну, з Венгрії, і венгерські таможники, ну, от під'їжджають білі буси, і вони в ці білі буси направляють. Рядом стоять жовтенькі. Я там стояв і знав, що він 25 гривень стоїть, і хотів людям сказати, що підійдіть сюди, а мені таможники, ну, сюди не можна. А в эти бусики стоят 300 гривен, чтобы только переехать.
переїхати от, от сюди, от вони переїжджають за 300 гривень. А 25 гривень – це жовті наші автобуси маленькі. Ну, Водителю. Ну, да. Или вы сами даете? Нет, водитель говорит 25 гривень, да, за эти маленькие. А там же так же само, только там 300. Водії відмовились коментувати, чи вимагають пасажирів грошей та чи дотримуються карантинних заходів. Добрий день, ви водій? Да. Скажіть, будь ласка, як ви здійснюєте перевозки, через які інтервали, що по чому? Я лиш наче. Ну, розкажіть. Я не маю часу, бо мене чекають там пограничники, мене чекають, я не можу. В обласній адміністрації кажуть, організували на вчора 7 автобусів і один неоплан. Але чи вистачає на такий натовп цих 7 автобусів? Коли в один можна розмістити максимально 10 людей за правилами? Питання, очевидно, відповіді не потребує. Адже невже не можна було організувати більшу кількість транспортних засобів? У владі ж про цю ситуацію, очевидно, знали. Тож логічно припустити, що все можна було спрогнозувати. Аби розставити крапки над «і», звернулись до речниці Чопського прикордонного загону. Далі пряма мова. Наразі дійсно спостерігається суттєве збільшення кількості громадян, які повертаються за кордону через пункт пропуску ТИСО. Сьогодні на в'їзд в Україну оформлено 2400 осіб, з яких 2340 – це українці. Це майже вдвічі більше, ніж звичайно. І така ситуація спричинена побоюваннями з боку наших співвітчизників щодо можливого припинення їх пропуску на територію України. На даний час пункт пропуску ТИСа, як і всі інші автомобільні пункти пропуску Чопського загону, працюють у штатному режимі. Жодних вказівок щодо припинення пропускних операцій до нас не надходило. І всі громадяни України, які мають намір повернутися на територію України, обов'язково будуть оформлені. Дотримання правил карантину на кордоні – питання наразі не менш важливо, адже сусідньою Угорщиною коронавірус теж шириться. Також чимало українців проїжджають транзитом з інших країн із зони епідемії. Наразі ми не можемо спостерігати ту ситуацію, яка відбувається на угорській стороні. Проте кожних 2-3 години відбувається взаємодія з угорською стороною. Прикордонні представницькі зустрічі, на яких вирішується питання щодо порядку запуску та оформлення наших громадян. У взаємодії з обласною держадміністрацією організовано транспортування громадян, які прибувають до України автобусами. Зараз є їх у пункті пропуску ТИС-8. Хочу зауважити, що всі транспортування громадян України через пункт пропуска є абсолютно безкоштовними і не вимагають ніяких оплат. За роботу водіїв ми не можемо нести відповідальність. Я не знаю, як вони там працюють. Та перетнути кордон – це ще, як виявилось, не вся проблема. На українській стороні зіткнулись з випробуванням номер 2. Транспорт призупинив свою діяльність, тож як людям добиратися додому в різні куточки країни? Якщо закарпатців забирали рідні чи знайомі, то решта опинилися заручниками ситуації, коли за будь-які гроші змушені скористатись послугами власників мікроавтобусів, які вже з'їхалися до кордону, аби підзаробити. Ці, що тут люди стоять, ти всі просто на тим заробляють. Подружка за мною приїхала, а стервятники рішили ціну луплять 3 рази дорожче, щоб людина бідна добралася до України. Таксі стоїть 500 гривень, вони за душу хочуть такі гроші до Мукачева. Це хаос, я навіть не чекав, що таке може бути. Вообще, він такий нонсенс. Якоби не можна їхати оттуда прямо в Київ чи куди ще. Ми ж підійшли, теж там непонятно куди, там багато ліній, підійшли і цей куди автобус? На Київ. Скільки? 100 євро. І люди садяться, тому що паніка, тому що там з 8 утра ми там стоїмо, просто стоя, нет ні туалетів, нет нічого, як стадо просто. Ну от, і оттуда люди на Київ навіть, як-то туди добралися, оттуда прямо буси. Як це, що закон не писаний для тих бусиків? Водії мікроавтобусів також тікають від камери чи відвертаються, аби коментувати. То я. Мав я слово. І вже українці піднімають питання, яке невдовзі стане проблемою для них. Що робити в країні, де нема робочих місць, як жити і за що годувати свої сім'ї? Багато людей і, по-перше, нема тут роботи. Ми не можемо знайти роботу, бо я вже дуже багато тут вдома, я вже 2 місяці. Нема ні роботи, не можу знайти нічого взагалі.
і взагалі нічого не можу знайти. Але це проблема вже стане темою зовсім іншого репортажу. А поки нема розпорядження про закриття кордонів, українців будуть пропускати усіх КПП країни, в тому числі й на Закарпатті, які працюють в штатному режимі. За ніч з півночі до 8 ранку 28 березня через пункт пропуску Тиса пройшло ще 434 особи, повідомила речниця Чопського прикордонного загону. Наразі у зв'язку зі зниженням потоку людей через кордон курсує 4 автобуси. Ну а чи пройшла випробуванням закарпатська влада, зокрема обласна адміністрація, на міцність питання відкрите.